Незалежність складається із безсоння, боротьби і присяг. З кадрів того, як чорновілу раду заносить стяг. Як тривожний рюкзак ти збираєш вишити оберіг. Зрештою, ця земля пам'ятає кожного, хто її беріг. Доки на ринг зі смертю виходять ті, кого не лякає тьма. Доки у наших героїв є місця поховання і імена. Доки кожна з втрат особиста. Доки немає чужих нулів. Ти зберігатимеш цю любов. Цю велику любов і великий гнів. Пофарбовані кров'ю шеврони. Непрацюючі номери. Незалежність війни розпадається на символи і кольори. І збирається там, де люди в футболках виходять проти колон. Бо нема того, хто взяв би Харків або підкорив Херсон. Доки ти пам'ятаєш червоні лінії мап, які стягуються в кільце. Доки у всі інші дні ти постійно говориш про це. Доки ти пам'ятаєш тваринний страх. Доки ти пам'ятаєш, заради чого його прийдеш. Бо є речі, які не знищиш, не відбереш.